Книга Джеймса Добсона «Готівник для родини» у питаннях та відповідях. Питання. Мої діти полюбляють робити щось самі, але вони вчиняють такий безлад, що мені легше попрацювати замість них. Мені не вистачає терпіння спостерігати, як вони все перекидують. Чи думаєте ви, що я помиляюсь, коли втручаюсь і виконую роботу замість них? Відповідь. Думаю, що ви таки помиляєтеся, хоча розумію вас. Я чув історію про матір, яка лежала у ліжку хвора на грип. Її дочка так хотіла бути доброю медсестрою, що вибила подушки і принесла їх, а також журнал для читання для мами. Матір дуже здивувалася, коли побачила, що дочка принесла їй навіть горнятку чаю. «Доню, ти така мила», – сказала матір, опиваючи напій. «Я навіть не знала, що ти вмієш готувати чай». «Отак», – відповіла маленька дівчинка. «Я дивилася, як робиш це ти. Я поклала листя чаю в чайник, тоді налила кип'ятку. Але я не могла знайти ситка, тому замість нього я взяла мухобійку, щоб процідити чай». «Ти взяла що?» – запитала матір. Мала дівчинка відповіла: «Не хвилюйся, мамо, стару мухобійку, а не нову». Отож, коли діти намагаються якомога більше допомогти і при цьому роблять це неправильно, як мають поводитися батьки? Часто вони не дозволяють виконувати обов'язки, які можуть призвести до помилки чи безладу. Легше зробити все самому, аніж потім прибирати за ними. Але я закликаю батьків не потрапляти в таку пастку. Ваші діти потребують цих помилок, бо саме так вони вчаться. А тому дозволяйте їм погратися час від часу, навіть якщо ваш чай матиме трохи незвичайний присмак.